Трудовий колектив Національного університету «Одеська юридична академія» висунув мири президента навчального закладу, почесного громадянина Одеси і Одеської області, лідера Української морської партії Сергія Ківалова. Зокрема, з такою пропозицією виступив доктор юридичних наук, професор кафедри аграрного, земельного і екологічного права юрокадемії, перший ректор Міжнародного гуманітарного університету Ілля Каракаш. Пропозицію одноголосно підтримали усі члени колективу. Я хочу внести предложение выдвинуть в качестве кандидата на должность главы города Сергея Васильевича Ківалова. Я думаю, что если он за это возьмется, то наш город преобразится. Наш город будет выглядеть иначе, чем выглядит сегодня. Согласиться Сергей Васильевич или не согласиться, это уже решать ему. Сергій Ківалов подякував за підтримку колективу Одеської юридичної академії та пообіцяв найближчим часом повідомити про прийняте рішення. Лідер Української морської партії нагадав, що партія йде на місцеві вибори і має намір створити фракцію не тільки в міськраді нового скликання, але й в обласній раді. У нас есть сильная команда. Большая часть этой команды – это работники нашего высшего учебного заведения. Я думаю, что мы рассмотрим этот вопрос, когда необходимо будет принимать решение, а это вот в течение недели. Я думаю, что мы учтем мнение всего трудового коллектива. Спасибо вам. Нагадаю, минулими вихідними пройшов з'їзд Української морської партії, на якому було визначено, що політична сила братиме участь у виборах 25 жовтня.